Просто вона не буде такою актуальною, тому що план доходів річний ми на сьогоднішній день вже виконали. Вже кожна копійка – це буде перевиконання річного плану в цьому році. Таких темпів приросту, як в цьому році, за всю історію обласного бюджету, мабуть, не було. І хто знає, чи буде вже. Тому що на сьогодні, ну, протягом минулого року 147% темпи приросту. Це, ну, в Україні немає такого по обласних бюджетам, коли в цілому по області ще. Нас випереджає Дніпропетровська область, іменно по обласному бюджету. Ми явні лідери. Ну, те, що були в достатній кількості кошти, тому в цьому році не обмежувалися головні розпорядники в плані асигнувань. І на кінець року у нас об'єктивно виникла така можливість до перерозподілу коштів, які були виділені головним розпорядникам. Це в силу об'єктивних причин, те, що були не проведені чи відмінені тендерні процедури, те, що в зв'язку із карантинними обмеженнями не було проведена частина заходів чи міроприємств. І тому 81 мільйон гривень за зверненнями головних розпорядників ми можемо перерозподілити. Пропонується в першу чергу направити це Департаменту охорони здоров'я 50,5 мільйонів гривень. Це придбання для комунальних підприємств обласної комунальної власності медичного обладнання. В першу чергу це обласна клінічна лікарня імені Склифосовського, обласна інфекційна лікарня, обласний онкодиспансер та інші.